спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, діти, привіт, Шево! Ти мого яблука не бачив? Я його на столі залишив. Я його не брав. Може, це перевертень? Це як домовик? Ні, я розповім легенду про перевертня. Почалася легенда з того, що на поріг господині Варвари підкинули немовля. Здивувалася жінка, хто міг маля таке залишити? Але було у неї добре серце, і забрала вона немовля до хати. Згодом, прибравши в хаті та приготувавши їжу, пішла жінка на поле. Змій, тікаємо! Шево, а може ми за жінкою в поле підемо? Ні, найцікавіше відбувається у хаті, але там змій. Доки жінка на поле ходила, хто з'їв всю їжу? Це ж змій! Та ні, це ж не про нього легенда. А може це не змій був? Жінка побігла за допомогою до знахарки Матрони. Слухай, Варваро, щось негоже тут діється. Залишуся я в тебе в хаті. Заховаюся та погляну, хто безлад влаштовує. Наступного дня жінка їсти наварила та пішла у поле. А Матрона заховалася. Мусимо до кінця досидіти, хто б нас не налякав. Раптом дитина перетворилася на старого діда, який із жадобою поїв всі харчі у хаті. Перевертень – це немовля? Щойно він наївся, то знову заліз у колиску і перетворився на дитину. Але знахарка вже все зрозуміла. Взяла вона маля за ногу. Зізнавайся, перевертню, чого у добрих людей їжу крадеш, а не то я спалю тебе. Прийняв перевертень свою істинну подобу. Не злякався він знахарки, але й сваритися з нею не хотів. Тут у хату господиня Варвара зайшла. Перевертень я. Вже я бабусю перекидався не раз і не два. Був я рибою, птахом, мурашкою, звіром. Так нема краще, як жити між мурашками, а між людьми нема гірше. Сказавши це, перетворився дід на метелика і вилетів у прочинене вікно. Не змогли його жінки злапати, лише дивилися у слід. Яка цікава легенда! Шево, а може ти теж перевертень? І як сонце зайде, перетворююся на тенісний м'ячик. Не вірю! Ти справжній чарівний футбольний м'яч! Правда ж? Бувайте! До наступної легенди!